Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. У Києві представники профспілок другий день протестують проти прийняття нового законопроєкту про працю. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, серед учасників акції близько 30 тернополян. Зараз протестувальники чекають на рішення Комітету з питань соцполітики. Акція представників профспілок розпочалася об 11 годині. Учасники акції з плакатами «Стоп! Трудовому рабству», «Проти антинародного проєкту» та «Час дискримінувати олігархів». Юрист Іван Парубій вважає законопроєкт про працю прогресивним. Він розповідає, цей документ наблизить Україну до європейських стандартів. Новий закон – це вимога часу, я так розумію, вимога наших європейських партнерів, оскільки ми прагнемо в Європу і хочемо врегулювати трудові відносини відповідно вже до умов, які є в Європі. На мій погляд, він в одній мірі є прогресивним, в іншій мірі він дещо звужує чи обмежує права працівників, найманих працівників, які були в попередньому законі, якщо цей буде прийнятий. В цьому новому законі є, як на мене, доволі такі цікаві моменти. Наприклад, звільнення працівника за бажанням роботодавця. Прописана така цікава процедура. Якщо працедавець хоче звільнити працівника, він зобов'язаний його попередити. Ці умови можуть, звісно, бути прописані в трудовому договорі, але якщо йде попередження, то там є градація. Градація захищає людей, які працювали вже довго на цьому підприємстві. Наприклад, якщо людина працювала більше 10 років, то попередження має складати не менше 90 днів. Тобто за 3 місяці працівника не можуть звільнити. Там є ще одна цікава умова, що цей строк може бути скорочений. Він, так би мовити, на людській мові відкупний. Можуть не дотриматися роботодавці 90 днів, але мають заплатити компенсацію за кожен день. І навіть компенсація може бути у подвійному щоденному розмірі. Профільний комітет парламенту вирішив поки що не ставити на голосування урядовий законопроєкт про працю. Мають ще принаймні два альтернативних від фракції опозиційної платформи «За життя» та «Батьківщини». Їх хочуть об'єднати з урядовим, щоб створити новий трудовий кодекс. Що передбачає законопроєкт про працю, проти якого сьогодні протестують профспілки, дивіться далі. Трудовий договір між працівником і роботодавцем стає обов'язковим. При вирішенні трудових спорів цей договір – основний документ. Трудові книжки переводяться в електронну форму. Тривалість робочого часу залишається 40 годин протягом кожних 7 днів. Право на гнучки, графік роботи надається за згодою. Час відпочинку між робочими змінами має бути щонайменше 12 годин кожні 24 години. Відпустку за свій рахунок збільшено з 15 до 30 календарних днів. Скорочуються обов'язкові вихідні дні – до 24 годин за кожний семиденний період. Для роботодавця теж пропонуються зміни. З власної ініціативи він може розірвати трудовий договір із працівником. Роботодавець зобов'язаний попередити робітника про звільнення у визначені терміни. Термін залежить від стажу роботи працівника. Звільнити працівника можна, якщо він двічі порушив умови трудового договору протягом 180 днів, не з'являється на роботі понад 4 місяці поспіль або 150 днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності або відсутній на роботі понад 10 днів без попередження. У новому законопроєкті прописані антидискримінаційні норми. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, стать, сексуальну орієнтацію, вік, стан здоров'я, вагітність або інвалідність. Нагадаю, вчора була перша акція протесту представників профспілок з плакатами «Стоп трудовому рабству», «Проти антинародного проєкту» та «Час дискримінувати олігархів». Вони прийшлися від Майдану Незалежності до Комітету з питань соціальної політики. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Законопроєкт про працю подав до парламенту прем'єр Олексій Гончарук.
У Підволочиську на Алеї Слави відбувся мітинг-реквієм за кіборгами-захисниками України, які загинули, боронячи Донецький аеропорт, повідомив заступник селищного голови Підволочиська Володимир Витрикуш. За його словами, вшанувати пам'ять кіборгів прийшло більше сотні учасників антитерористичної операції і операції об'єднаних сил та жителів Підволочиської об'єднаної територіальної громади. Голова громадської організації «Учасники АТО» Нацбруча Назар Хрущ розповів про підрозділи, які обороняли Донецький аеропорт. В обороні Донецького аеропорту брали участь підрозділи Збройних сил України, такі як 80-та аеромобільна бригада, 79-та аеромобільна бригада, добровольчі батальйони «Дніпро-1», «Правий сектор», 93-та бригада, також 90-й окремий аеромобільний батальйон. Ну і, звичайно, в даних підрозділах дуже багато хлопців, наших земляків, вихідців Підволочиська служили в цих підрозділах. Брали участь у захисті Пісок, Авдіївки. Кіборг Віталій Зварич залишив Донецький аеропорт 23 січня 2015 року останнім зі своєю групою. Це один із тих бійців, які тримали оборону аеропорту сьогодні. У День пам'яті кіборгів він розповів нашому кореспонденту Богдану Боденчуку про останні бої за аеропорт. 45-річний кіборг Віталій Зварич показує військову форму з медалями та орденами. Серед них – нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту. Під формою – інший костюм снайпера. Чоловік розповів, як 18 січня 2015 року пробивався до своєї групи в Донецький аеропорт. Адже чоловік був у відпустці і не встиг заїхати разом з нею. Нас, коротше, приводять до МТЛБ, кажуть, вас їде 14 чоловік. А я кажу, як нас тепер 14 чоловік влізтися, втиснутися в цю карабайку? Сидиш, бронік підпер, автомат десь там цей, десь на комусь чийсь слізу в цей, і ти на комусь, той на тому. І один в МТЛБ в нас чи помер, чи йому серце, щось з ним. Ну, ми його витягнули, вже він був 300-й, довезли його назад, він вже став 200-й. Віталій показує багатоцільовий транспортер – легкий броньований автомобіль, в якому 14 бійців проривались в аеропорт. І ми прориваємося на повну ходу у вишку. Наша точка – пожежне депо. Вже вийшов, тут гради, літаю, там дивлюсь, лежить без ноги. Там починаємо, ми бігом зрізати, то це вже якраз це вже вишка. Це вже була така руїна. Термінал сепаратисти захопили 21 січня. Надійшло повідомлення про штурм пожежної станції, у якій перебував Віталій. Каже командир, певно, завтра буду штурмувати. А я кажу командира, кажу, слухай, що мені робити? Він каже, що як у мене паспорт. Там написано вулиця Степана Бандера. Кавоєнний білет, в ньому написано командир відділення взводу снайперів. Кусторінку починати їсти, командир сидить і каже, ну ти даєш. Я тобі ще тато з мамою сюди привіз. На кухні готує обід дружина кіборга Наталія Зварич. Вони познайомились у відпустці перед поїздкою Віталія в Донецький аеропорт. Нікому з рідних чоловік не розповідав, де він знаходиться. Про це знала тільки наречена. Вже як він їхав в аеропорт, то він мені подзвонив. Мене забирають, я їду в аеропорт. З аеропорту він не дзвонив, але тільки вийшла вони з аеропорту, він зразу передзвонив. Я є, я вже є. Кототерапія. Це Фунтік. Є ще 11 котів, каже Віталій Зварич. За його словами, коти йому допомагають психологічно реабілітуватися. Для мене коти, пес, це для мене є терапія. У мене зранок починається це йти їм дати їсти, погладити кожного того. Віталій йде до Дністра у Заліщиках. Він згадує, як прикривали вихід кіборгів з вишки. Віталій каже, його група 23 січня останньою виходила з аеропорту. Нам дзвінок, Адам, в окраїні, нікого вже нема, все, що можна, зроблено, зроблено. Ми на раз, два, три стріляємо, і ви виходите. Ну, наші починають крити аеропорт, і ми під цей залп ми починаємо виходити. Вони криють, і ми зразу цього. Ну, і тут, звісно, і сепари почали нас зразу вже крити. Ну, правда, тут дорога була так. Отак ми йдемо,
як то як море Мойсей, що море розходиться, і тут отак дав, там лупить, що світиться, освіщається якби та дорога. Кібор – це є звичайна людина. Кібор для мене – це дух незламності. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Оборона терміналів аеропорту тривала 242 дні з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року під час війни на сході України. 16 січня за ініціативою самих кіборгів у різних містах України вшановують День пам'яті захисників Донецького аеропорту та усіх загиблих воїнів. З Тернопільщини загинуло 4 кіборги – це Ігор Римар, Іван Вітишин, Володимир Трух і В'ячеслав Мельник, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військового комісаріату Олена Величанська. Сьогодні на двох спортивних майданчиках 26-ї і 27-ї шкіл Тернополя відбудеться міжнародний футбольний турнір «Кубок Сонця-5». Розпочнеться він о 17-й годині, повідомив співорганізатор Андрій Підлужний. За його словами, участь у турнірі візьмуть 32 команди, також будуть ще 5 резервних команд. Кожен матч триватиме 15 хвилин. Як нам повідомив Андрій Підлужний, ці змагання пам'яті тернопільського армреслера Андрія Пушкаря, який загинув 14 листопада 2018 року в автомобільній аварії на Рівненщині. Сьогодні на турнірі перебуватимуть наші кореспонденти. Більше про це дивіться у підсумковому випуску новини о 19-й годині. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій фейсбук-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.